Не матюкайся, слово не впопад. Ти вже давно спустошений, нещасний. А знаєш, за вікном шипоче сад, і взагалі цей світ такий прекрасний. Я буду старомодна, солов'ї як радіо, хітом щоранку будять, почуй той спів, збираючи в імлі пусті слова, розвіяні по людях. Згадай ту хвилю, власну частоту, коли щеміло серце на світанні. Краса у тобі брала висоту в словах, достойних першого кохання. Хай благодать піде твоїм життям, а пізній дощ молекули почистить. Довірся, і нехай несе затям, що скверна не дає душі поплисти. І зосереться посеред життя. Ти син того, хто славний і величний. Ти дух, котрий не матиме кінця. Не матюкайся, це тобі не личить.